Влада у Кремлі, яка у себе в Росії будує авторитаризм, десятиліттями експлуатувала в своїх інтересах демократичні свободи у вільних країнах, скуповуючи ЗМІ, нахабно втручаючись у виборчі процеси і приводячи до влади проросійські режими. Сьогодні вся путінська державна машина зосереджена на тому, щоб скористатися свободами українців для підривної діяльності. Логіка Росії очевидна. В Україні практично неможливо зупинити діяльність проросійських інформаційних ресурсів, оскільки це означає замах на свободу слова. В Україні можна влаштовувати проплачені акції російських провокаторів, оскільки будь-яка заборона може бути розцінена як порушення конституційних прав людини. В Україні блокують дороги і залізниці, а держава безсила відновити сполучення. Друге, ми заявляємо про те, що демократія непорушна. За неї поклали свої голови Небесна Сотня. За неї загинули тисячі українських захисників на фронті. Проте, водночас, ми повинні знайти відповідь на форму гібридної війни Росії з використанням наших демократичних свобод. Сформувати такі демократичні процедури, які передбачатимуть їх безумовне виконання. Допоки цього не станеться, наша держава буде слабкою і вразливою для будь-яких провокацій. Тому ми закликаємо українців бути пильними і не дозволити дати себе використати силам, що фінансуються і діють за наказом Москви.